На наше з вами щастя, Волинська область і Луцьк не є епіцентром світових трагедій чи терористичних загроз. Проте варто, як то кажуть, тримати порох сухим. Ми вирішили поцікавитись готовністю місцевої влади і спеціальних служб до одного виду надзвичайних ситуацій. Моделюємо уявний терористичний напад на житловий квартал міста і вирушаємо до місцевих посадовців дізнатися, чи мають вони усталений план для екстрених випадків. Звичайно, план дій завжди є. Ми постійно проходимо і навчання спільно з Міністерством внутрішніх справ, з нашим управлінням внутрішніх справ, з Службою безпеки України. Такі навчання відбуваються, є відповідальні особи, і зрештою ми готові до цього. Навчання, звісно, гарна справа. Та, як усім відомо, головне у надзвичайних ситуаціях – своєчасна та адекватна реакція, яка зменшить силу негативного впливу і трагічних наслідків. Від багатьох посадовців, з якими довелось спілкуватись, чуємо про те, що координувати антитерористичну діяльність має СБУ. Отож, наступна зупинка для опитування – саме там. План, відповідно, розроблений, змодульований під кожну конкретну ситуацію. Всі відомства мають примірники цього плану. Ми періодично збираємося штабом по розгляду, уточненню розрахунків сил, алгоритму дій, обміну інформацією з даної тематики. За словами полковника Кузьменка, усі об'єкти критичної інфраструктури життєзабезпечення перебувають під пильним контролем. Відповідний спеціальний штаб завжди в бойовій готовності. Що ж, на адекватну реакцію служб розраховувати можна. А раптом велика кількість поранених. Чи готова луцька медицина? За інформацією, звернулися до начальника управління охорони здоров'я у місті. Наша міська лікарня також є в цьому плані співпраці, взаємодії, тому що вона має надавати допомогу вже потерпілим при різних надзвичайних ситуаціях. І в міській лікарні є запас лікарських засобів, виробів медичного призначення. Та, власне, мешканці Луцька на ситуації такого типу не розраховують. Та у відповідях на запитання, як правильно діяти у разі терористичного нападу, губляться. Проте до боротьби з терористами готові. Ну що, ліскою, може, била б кого? Чесно вам сказати, я не знаю. Ти куди в міліцію, куди ще можна? Декларована готовність місцевих спеціальних служб до такого типу надзвичайних ситуацій не може не тішити. Та все ж розслаблятися, очевидно, не варто. І потрібно витрачати трохи більше коштів на навчання та інформування людей щодо дій у випадку загрози, ніж на особистий піар чиновників. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.